Вітаю! З вами моя Черкащина. Програма про подорожі, краєзнавчі розповіді про пам'ятки, історії та культури України і Черкаської області. Якісна українська література допомагає осягнути нюанси кожної історичної епохи, адже саме письменник, як ніхто інший, має силу та наснагу хоробро дивитись в очі дійсності і не приховувати правди. Українське літературне поле досить широке. Серед письменників є живі класики. Про українського письменника, некорінного черкащанина Василя Захарченка, якого варто знати, читати і наслідувати, сьогодні у програмі. Цього року відзначив свій ювілей великий патріот України, письменник, прозаїк, публіцист, шістдесятник, член Національної спілки письменників України, лауреат Національної премії України імені Тараса Шевченка, літературних премій імені Андрія Головка та імені Юрія Яновського, Василь Іванович Захарченко, який живе і працює в Черкасах. До 80-річчя письменника – в приміщенні Черкаської обласної бібліотеки імені Тараса Шевченка відбувся святковий концерт, присвячений його творчості під назвою «Пий воду з криниці твоєї». На захід з приводу урочистого привітання ювіляра завітали всі шанувальники його творчості, колеги та рідні. Назва сьогоднішнього заходу «Пий воду з криниці твоєї». Так називається одна із книжок Василя Івановича. І, на мій погляд, назва цієї книжки надзвичайно знакова. Адже таким чином вся творчість Василя Захарченка – це уславлення української мови, це навчання молодого покоління правильно говорити українською мовою. І що саме мені найбільше імпонує в його творчості – це надзвичайно величезний лексичний склад. Це багатство живої народної мови. Це величезна кількість афоризмів, прислів'їв, приказок, які він збирав протягом всього життя і занотовував. Їх ми можемо відчитати у щоденнику. Василь Іванович дуже чітко вловлює і занотовує живе народне мовлення. Скажімо, під час особистої розмови він розказував, як підслуховував деякі слова у діалогах на ринку, у маршрутці, під час розмови з пересічними громадянами. І всі ці нотатки він використовує, вмонтовуючи у живе народне мовлення своїх персонажів. Палким прихильником творчості ювіляра вважає себе Василь Пахаренко, доктор філологічних наук, професор кафедри української літератури та компаративістики Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького. Він розповів нам про першу зустріч із видатним письменником. Василя Івановича я знаю дуже давно. Правда, почну, щоб не забути, із привітань, які просили вам передати мої друзі і колеги. Це Володимир Трохимович Поліщук, який зараз сидить тяжко, зітхає на засіданні вченої ради, не зміг прийти. Вчора мені телефонував Степан Процюк, я такий письменник, живе в Франківську. Коли він згадав, довідався, що я сьогодні до вас іду, теж просив передати вітання. І Дмитро Семенович Чередниченко, наш земляк і ваш ровесник. Ось теж вчора мені дзвонив і просив передати вам вітання. Згадують люди по всій Україні, бо ви того варті. А я хочу просто, знаєте, так вийшло, що ми з Василем Івановичем йдемо по життю не тільки тезки, а йдемо по життю десь поруч багато вже років. Я це собі пригадав, коли я з ним познайомився, і він якось вплинув на мою долю, мабуть, того й не згадуючи, і не пам'ятаючи. Я тоді вчився в 8 класі. Точно знаю, що це був 8 клас. І я приїхав в Молодчеркащину, якісь там віршики привіз, щось іще. А він там собі скромненько сидів, він скромна людина, ви бачите, зараз і по життю такий є. І скромненько собі десь сидів якийсь там ще молодий тоді працівник. По-моєму, ви листами займалися, відповідали на листи, от такою роботою. І то так скромно, бо це після таборів, це ще тільки, так би мовити, входили, поверталися до цього життя. От. І якось ви мене запитали, а ви, Василю, що збираєтесь далі робити? А як 8 клас? Тоді, хто знає, 8 клас можна було вчитися після цього, йти вже із школи. Кажу, та це в мене така думка, хочу вступити, мабуть, на юридичний технікум. У нас він був один такий в Чернігові. Ось. Василь на мене так подивився, каже, ну да.
Але ж ви знаєте, що це ж треба, щоб несудимі були і батьки, і родичі. Кажу, та ну ви що, в мене не бандити, ні батьки, ні родичі. Ось, вони всі не судилися, все нормально. А він каже, ну дивіться, звичайно, справа ваша. Та якось на цьому наче і замовк. Потім я тільки зрозумів, що, виявляється, судимі можуть бути далеко не тільки бандити. Потім я зрозумів, що, знаєте, просто походив і подумав собі, якось ці вся юриспруденція, вона зв'язана з судами, з тюрмами, чогось вона мені не подобається. І я на неї махнув рукою. А так би, якби цього не зробив, то десь би зараз сидів якимось клерком у суді, можливо, був би, ось, мабуть би була не найкраща доля. А потім, ну я не знав, хто такий Василь Іванович Захарченко. Просто от журналіст, який там десь працює. А потім, через кілька років, я прочитав у журналі «Вітчизна», правда ж, ваше оповідання, яке називається «В п'ятницю після обіду». Я тоді зрозумів, що переді мною справжній великий письменник. Маленька подія часу війни, через яку, як через скельце, вся трагедія нашого народу, трагедія родин оцих і моїх дідусів обох, які там лежать, ось на тій війні, і всього народу. Це справжній, прекрасний твір. Після того я старався читати все, що траплялося мені на очі ваше, а потім почалося наше спільне громадське життя. Василь Іванович, хто його знає ближче, людина абсолютно не публічна, не політична, не масова, він не любить мітингів, демонстрацій, пікетів, ось, і таке інше, не любить брати участь у всіляких там великих акціях масових. Але коли доводилося, коли були найвідповідальніші моменти у історії нашій новітній, там завжди був Василь Іванович. Починаючи від нашого товариства «Заповідь», яке тут недалечко, музеї Кобзаря, збиралося 88-9 року, 90-го. Були там дві людини, які освячували цю нашу роботу. Андрій Іванович Хемко, царство небесне, великий наш український письменник-прозаїк, і такий же великий письменник Василь Іванович Захарченко. Той, хто більш-менш читає і знає сучасну нашу літературу, легко переконається, що ось таких письменників, як Захарченко, уже дуже мало. Ось, інший час, інші вподобання, інші смаки, інший стиль, це зрозуміло. Але Василь Іванович несе ще отой, знаєте, такий глибокий, щирий, дуже ліричний, дуже неповторний тон отої живої народної мови, якою, вже треба сказати чесно, мало хто говорить. От. Це мова 20-х, 30-х років, 50-х років, багата, різноманітна, наповнена синонімами, наповнена якимись зворотами особливими. От. Справді, мова надзвичайно вишукана. От. Він неповторний стиліст. Він неповторний майстер словесного мазка. От коли почитаєте його будь-який, візьміть буквально якийсь абзац із його творів, будь-який. І ви зразу помітите, що цей письменник ніби художник, малює словом. Василь Іванович Захарченко народився на Полтавщині в родині колгоспників. Закінчивши Супрунівську середню школу, хлопець одразу вступив на факультет журналістики Київського державного університету імені Тараса Шевченка. Як кажуть, з першого заходу і без підтримки впливових знайомих. Це означало, що він мав неабиякі творчі здібності та нахил до літератури. Тому не дивно, що в нього стільки вдячних шанувальників. В свою чергу, дослідниця творчості письменника Катерина Кривопишина розповіла нам про свої враження від першого знайомства з його книгами. Це десь був 9 чи 10 клас, я вже зараз не можу пригадати, і це було знайомство із романом «Клекіт старого Лелеки». І на той час, звичайно, я навіть не могла собі уявити, що взагалі навіть вдасться познайомитися, взяти інтерв'ю у Василя Захарченка і взагалі підтримувати зв'язок, спілкуватися. І надзвичайно ціную кожну зустріч і особливо стежу за кожною новою книжкою, яку Василь Іванович видає. От, і на той час, звичайно, я сприйняла твір, так, «Клекіт старого Лелеки», як класичний твір української літератури, десь поряд із Михайлом Стельмахом, десь поряд із Олесем Гончарем. От, і, звичайно, коли вже в університетські роки більш детально розглядали інші романи, це «Довгі присмерки», «Прибутні люди», звичайно, захоплення
було таким більш уже професійним. Творчість Василя Захарченка дуже цікава і неординарна. На жаль, книжки мають дуже важкий шлях до читачів. Деякі твори Василя Івановича йшли до читачів і 12 років не могли бути виданими. Деякі замовчувалися дуже довгий час, і Василь Іванович мав змогу їх видати тільки вже після приходу незалежності. На мій погляд, надзвичайно така складна ситуація із письменником склалася саме тому, що твори, написані у радянські часи, були заборонені тогочасним суспільством і тому не могли бути видрукованими. Ті, які видавалися за часів незалежності України, видавалися досить маленьким накладом. Саме тому ми маємо на сьогодні дуже таку велику проблему з малодослідженістю. Привітати ювілянта прекрасними народними піснями завітало тріо «Барви» – шанувальники його творчості. Ой, козаче, козаче, брате мій, чого мовчиш, не говориш, що сумний? А я в собі думку маю, та й не знаю, чим звершиться той наступний бій. А я в собі думку маю, та й не знаю, чим звершиться той наступний бій. Ой, козаче, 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 візьми свою тривогу на плече, та й повези чисте поле, кинь додому, нехай твоє серце не пече, та й повези чисте поле, кинь додому, нехай твоє серце не пече, розливайся, Дніпре, на всі береги. Сьогодні твори Василя Захарченка є дуже актуальними, тому що в них піднімається проблема національної самобутності, проблема української мови. Василь Іванович виступає постійно в пресі на захист української мови. І, звичайно, ми маємо брати приклад із такого палкого патріота України. Василь Іванович дуже скромна, дуже сором'язлива людина, і, мабуть, через це він не вміє пробувати шлях своїм книжкам. У 70-х роках 20-го століття за знайдені у письменника новели, які присвячені репресіям, та за національну проблематику у творах, він був репресований і відбував 5-річне покарання. І, звичайно, це дуже сильно вплинуло на розвиток і становлення письменника у процесі літературному, тому що відкинуло його приблизно 12 років із літературного процесу. Найгостріше письменник, я б сказала, навіть найкраще з усіх наших сучасних письменників, звертається і аналізує, і змальовує проблеми Великої Вітчизняної війни, і, зокрема, тему чорносвитників. Те, як Василь Захарченко підняв це на вістрі пера, насправді це найсильніший на сьогодні в українській літературі реалізація цієї теми. Роман «Прибутні люди», написаний на документальній основі, вперше в українській літературі показує широко і відкрито страхітливу трагедію українського народу – голод 1947 року. На тлі цих апокаліптичних подій автор підкреслює людяність і шляхетність народу. Його твори відзначаються глибоким психологізмом. Автор зображує своїх героїв у драматичних ситуаціях, коли найповніше виявляються людські характери.
сьогодні називали уже, мабуть, півтора десятки творів, і кожен з них по-своєму мені цікавий, глибокий і приємний. Ось, ну, мабуть, особливий «Прибутні люди» через те, що так сталося, що герой, головний герой цього твору, наш спільний знайомий Василь Лазарович Порохницький, з яким ми колись працювали разом от в товаристві «Заповіт», і Василь Іванович Захарченко, і він, і ще ціле коло свідомих українців, десь там коло них і я був ще молодий дуже. От, і фактично на моїх очах цей роман народжувався. Це фактично доля одного чоловіка, от, реальна доля нашого земляка, до речі, з Канівського району, його історія, його життя, його порятунку на Західній Україні у 47-му році. Про цього чоловіка написав і я в своїй книжці «Віті єдиного древа». До речі, читача можна було порівняти, от, так би мовити, правда документальна і правда художня. Звичайно, Василь Івановича Захарченка вийшло значно цікавіше і значно глибше. Найбільший роман Василя Івановича Захарченка «Довгі присмерки». У ньому простежується доля тих українців, на долю яких випало і жахливий голод 32-33 року, і репресії 37-38, і окупація німецько-фашистськими загарбниками, і важка праця в Німеччині, і праця у наших уже совєтських таборах. Весь той апокаліпсис, який пережила наша країна у середині ХХ століття. Про кожну з цих трагічних сторінок Василь Іванович сказав нове слово. Своєю думкою з приводу роману «Довгі присмерки» поділилась і дослідниця творчості письменника. Найсильнішу і, можливо, книжкою, яку можна поставити в ряд із такими класиками української літератури, як Михайло Стельмах, як Олесь Гончар, можна вважати книжку «Довгі присмерки». Це саме книжка, яка присвячена темі народу у війні. Це погляд на війну із окопу, із селянської хати, очима вдови. Надзвичайно велике епічне полотно, яке композиційно складається з декількох розділів, які, в принципі, діти в школі можуть розглядати як окремо, тому що вони досить незалежні і поєднані певною сюжетною лінією. Кожен розділ має завершену таку композицію, але це надзвичайно сильне і велике епічне полотно. У нас письменників в організації є багато молодих, є багато талановитих. Є багато геніальних, є багато заслужених. Але Василь Іванович у нас один – це наша совість. Василь Іванович – це совість наша. Він один у нас, лауреат Шевченківської премії. Він один у нас, який був репресований. І якщо сумніваєшся у своїх поступках, зверніться до Василя Івановича, зверніться до цієї книжки, будь-якому місці, прочитай одну сторіночку, і ти станеш на правдивий шлях. Наприкінці свята на сцену вийшов і сам письменник. Його, звичайно, публіка зустріла дуже тепло і радо. Я дуже вдячний вам. Для мене це така несподіванка і така погода несприятлива. І стільки людей прийшло послухати мене. І що мене радує, це те, що виявляється те, про що говорили, на чому наголошували, що виділяли із мого письма. Те, що і мені болить, і вам болить. І це мене радує те, що ми з вами виявляється однодумці. На майбутнє нашої України є стояння державне. Мені здається, тримається і буде триматися на мові і на совісті. Причому не просто сказати «любіть мову», а я хотів би закликати до спілкування мови, до україномовлення, щоб ми були переходили на україномовлення у своєму житті.
справа в тому, що мова без мовлення, для того вона й мова називається, що нею треба мовити. Без мовлення, без спілкування мова просто загине та і все. Я думаю, тут багато і майбутніх, і вчителів, очевидно. У мене надія на вчителя, на школу. І мені здається, учитель повинен не просто агітувати за рідну мову, за українську мову, а старатися учнів своїх майбутніх наше закохати в мову. От мені здається так. От як ми вчилися в ті ще сталінські часи, в 52-му, 53-му році, 53-му я закінчував середню школу, сільська школа, і от приходить на урок вчитель української мови, учителька. Вона завуч школи, і от так кілька разів так було. Чомусь вона згадує якусь таку російський сталий який-небудь вираз, ідіому якусь. От, і каже, от як звучить прекрасно російською мовою. На жаль, українською так не скажеш. Останні десятиліття Василь Захарченко мешкає у Черкасах, де активно займається дослідницькою творчою роботою. У доробку письменника 10 романів, 9 повістей, 112 оповідань, публіцистика. На його столі нові рукописи, роздуми автора про сенс життя, про його завгадковість і доконечну непізнаність, а ще про любов до України. Я справді глибоко переконаний, що Василь Іванович Захарченко – це одна із найяскравіших постатей сучасної української літератури. Це письменник-шістдесятник, представник того покоління, яке фактично створило духовне небо над сучасною нашою Україною. От. Ви собі тільки уявіть, все своє життя людина понад усе любила рідну землю. Рідний народ, рідну мову, рідну культуру. У найтяжчі часи йому доводилося за це жертвувати своєю кар'єрою, своєю роботою, ось, родинним затишком і, зрештою, свободою. І людина все це пройшла. Людина, попри те, що він надзвичайно інтелігентна, вишукана, тонка людина, беззахисна, безборонна, так би мовити, він мусив пройти навіть ті концтабори, тільки можна уявити собі, як йому там велося. Але все це він пройшов і зберіг свою віру, свою любов, зберіг свої ідеали. І мені здається, сьогодні Василь Іванович щаслива людина. Тому що от він бачить довкола те, про що він мріяв все своє життя. Те, за що він боровся все своє життя. Безсумнівно, хочеться, щоб ті мрії і ті ідеали, і ті прагнення, які має Василь Іванович, вони здійснилися. Тому що я абсолютно впевнений, все, що він хоче, не пов'язане із його особистим життям. Із його здоров'ям, із його грошима, із його родиною. Мабуть, все це десь там, воно, звичайно ж, є. Але це на другому, третьому і десятому плані. Цей чоловік мріє насамперед, щоб Україна була вільною, мирною, демократичною, заможною, щоб українцям на нашій землі подобалося жити, щоб вони були щасливі жити тут. Я думаю, що багато чого сьогодні у нас відбувається того, що не влаштовує Василя Івановича, через що болить його серце. І про це можна легко довідатися, прочитавши його навіть нові щоденники, які ось недавно вийшли, ще одне видання. Ось.
І мені здається, наша б влада нинішня мала прислухатися до таких людей, як Василь Іванович, до того, про що вони говорять, що їм болить. От. Тому що вони ніби барометри, барометри нашої епохи, нашого часу, нашого життя. Якщо в Україні буде так, як хоче Захарченко, ми будемо щасливі. Василь Іванович Захарченко – відчайдушний патріот, син своєї країни, якому не байдуже, що буде завтра. Він часто говорить: не схиляйся ні перед ким, і не будеш схилений. Ці слова варті неабиякої уваги. А програма «Моя Черкащина» приєднується до всіх привітань і бажає ювіляру творчих сил та натхнення у всіх його починаннях. А вам, дорогі глядачі, гарних вихідних і приємних пригод. Зустрінемось рівно за тиждень на телеканалі «Рось».